Програнку новини на Суспільному мовнику Дніпра в студії Ірина Григорієва. Вітаю. Тепло у всі дома та комунальні заклади Дніпра дадуть на вихідних. Наразі з 455 міських котелень працюють тільки 430. Про це заявив директор КП «Теплоенерго» Андрій Клименко під час прямої телефонної лінії, проведеної цьому листопаду у будівлі міськради. Більшість підготовчих робіт вже завершені, але на деяких котельнях вони ще тривають. За декілька днів підготовку завершать і тепло дадуть усі житлові будинки, школи та лікарні міста, заявив Андрій Клименко. На сегодняшний день у нас проведены были все мероприятия для запуска. На сьогоднішній день були проведені всі заходи для запуска тепла і підготовчі роботи. На сьогоднішній день всі роботи виконані, завершені і зараз ми працюємо в режимі подачі тепла по місту. Але в нас приблизно 430 котелень в роботі, це 100%. На усіх інших проводяться наладні роботи. Бувають деякі моменти, там прорив або в домі порив, приходиться котельню зупиняти. Моменти непередбачувані випливають завжди, але буквально ще день-два, я думаю, що всі 100% будуть з теплом. До вихідних, я думаю, всі будуть 100% з теплом у нас. У Дніпрі на проспекті Поля патрульні викрили підпільний зал гральних автоматів, повідомляє інтернет-видання «Інформатор». Коли поліцейські зайшли у приміщення, їхню увагу привернули двері, поруч з якими знаходився дзвінок. На виклик поліцейських вийшов чоловік, патрульні намагались увійти у приміщення, їм почали чинити опір. Як з'ясувалось пізніше, у кімнаті були встановлені 15 гральних автоматів, використання яких заборонено. Під час перевірки патрульні виявили велику суму грошей, на місце викликали слідчо-оперативну групу. Всі обставини цієї справи з'ясовують правоохоронці. З 22 жовтня у озеро Куряче, розташоване на житловому масиві Лівобережний, стікають каналізаційні води. Місцева мешканка Тетяна Шерстюк звернулася до комунального підприємства «Дніпроводоканал». Там їй пообіцяли вирішити проблему протягом декількох днів. Та за два тижні ситуація залишається незмінною. В чому причина стоку каналізації в озеро та коли вирішать проблему, дізнавалася Яна Стойкова. Будинок пані Тетяни знаходиться навпроти озера Куряче. Я живу на цій вулиці вже більше 20 років. Я мешкаю на цій вулиці вже більше 20 років. І таку катастрофу викиду каналізаційних стоків я спостерігаю вперше. Порушується моє право на чисте довкілля. Я не хочу це нюхати. Я тут живу і хочу дихати чистим повітрям. У мене вдома вода зі свердловини. Вона йде вже з таким характерним запахом. І ми її, звичайно, не п'ємо. Ми користуємося привозною водою. Але це ж теж не вихід. Пользуємося привозною водою, ну, якби, це теж не вихід. Через забруднену воду в озері почала масово гинути риба, розповідає Олександр Шерстюк. Що відбувається зараз на озері, це вже всі грані. Те, що зараз відбувається на озері, перейшло вже всі межі. От бачите, на березі раки мертві валяються. Вже повиповзали самі на берег, рятуються. От риба мертва, і не одна. От риба і не одна. У комунальному підприємстві «Дніпроводоканал» пояснюють, причина стоку каналізаційних вод в озеро Куряче – несправність колектора, що обслуговує житлові масиви Лівобережний 1, 2 та 3. Каналізаційний колектор був забит залізобетонними глибами. Каналізаційний колектор був забитий залізобетонними глибами, які наші бригади не змогли фізично вивезти звідти через отвір колодязя. Розмір цих глиб більший за підйом каналізаційного колодязя. При цьому пропускна здатність колектора різко зменшилась. І частина стоків, яку він не зміг прийняти, потрапляла на дорогу. Потрапляли в якісь ливневі колектори. І в озеро Куряче теж могло потрапити. На сьогоднішній день ремонтні роботи у стадії завершення. Колодязь відремонтовано. Очистили цю ділянку трубопровіда. Комісія обстежує все озеро Куряче. 1-2 дні. Взагалі ми планували сьогодні завершити всі роботи. Підготовчі роботи всі виконані. І ремонт основного пошкодження вже виконаний. Ще роботи. Роботи будуть проводитися, але колектор вже буде працювати в нормальному експлуатаційному режимі. І подальші викиди виключено. Вони будуть повністю виключені. Яна Стойкова, Богдан Антоненко, Олександр Шалдибін. Новини 51-го. 9 листопада до Дня української писемності та мови Українське радіо проведе диктант національної єдності. У Дніпрі він проходитиме у Центральній міській бібліотеці. Це вже 18-й всеукраїнський радіодиктант. Офіційне гасло цьогорічного заходу «Пишемо разом». Початок диктанту об 11-й за адресою вулиця Воскресенська, 23, міська бібліотека Дніпра. Торік участь у радіодиктанті взяли майже 29 тисяч українців, з них 124 – переможці. Кращими у нашому регіоні стали Інна Баранова з Нікополя, Тетяна Красіна і Софія Панченко з Кривого Рогу, Юлія Різниченко з Дніпра та Людмила Хоменко з Жовтих Вод.
На цьому у мене все. Гарного дня. Бережіть себе.